Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдана Мусова. Зараз будемо говорити про ситуацію на війні та довкола неї. На зв'язок зі студією радіо НВ виходить Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Пане Павле, перш ніж перейдемо до ситуації на фронтах, хотів би вас запитати, попросити прокоментувати останню новину, яка от надійшла. Українські ЗМІ повідомили про отруєння дружини керівника ГУР Буданова. Ми пам'ятаємо, що Буданов, ну, фактично живе зі своєю дружиною на місці роботи. Він про це говорив в інтерв'ю. Ви розумієте, як таке взагалі можливо, як ворог підібрався так близько до військового керівництва? Ну, мені дуже важко зрозуміти, яким чином отруєна їжа чи якийсь напій потрапив до неї на стіл, чи там був якось принесений. Ну, тобто це питання до контррозвідки, яким чином це сталося. Я більш ніж впевнений, що це сталося десь не в, на якомусь виїзді, можливо, на якомусь там зовнішньому, ну, коли вона перебувала за, скажімо так, колом охорони і так далі. Ну, тобто, це дуже серйозне питання, тому що якщо була отруєна близька людина, то це значить, що і сам Буданов може бути під загрозою, і не тільки він. Ну, тобто, це треба дуже ретельно провести слідство і знайти всіх винних та покарати. Зрозуміло. Стосовно подій на фронтах, різні новини надходять з Авдіївки, від того, що росіяни зайняли нові позиції, до того, що російські підрозділи там дуже сильно зменшилися в кількості особового складу, і, мовляв, там окупанти зробили новий батальйон із залишків двох бригад. Що там відбувається, яку підтверджену інформацію з тих, що можна озвучувати, ви чули? Ну, те, що точно відомо, те, що ворог атакує в найбільш серйозні атаки, він веде з північного флангу Авдіївки, там, де знаходиться Авдіївський коксохімічний завод. Вони роблять спроби перейти, там є така фільтрувальна станція, вони її постійно атакують, вони, на жаль, там трішечки просунулись, вони атакують через, там є залізнодорожна лінія Авдіївка-Очеретино, через неї вони атакують. Не можна сказати, що вони там далеко просунулися, але якийсь прогрес у них там є. Тут треба розуміти, що Авдіївський коксохім – це не Азовсталь, це, ну, геть іншого формату виробництва. Знаходитись там небезпечно, ну, тобто, якщо там знаходитись під час, ну, скажімо, артилерійського обстрілу по цій території, то там є вибухонебезпечні речовини, там є гарючі матеріали і так далі. Ну, тобто, там дуже небезпечно знаходитись. Тобто, це не є якусь територію, ну, за саме, ну, на якій можна буде гарно закріпитися, скажімо так, і зробити з неї фортецю, там ще якісь укріплення серйозне. Ворог зазнає там величезних втрат. Чому так? Тому що у наших бійців там дуже зручні позиції, а у ворога навпаки ні. Чому? Тому що географія на нашому боці. Навколо Авдіївки це степ, це відкрита така ділянка. Абсолютно всі відео, які публікують і наша сторона, і ворожа сторона, це атаки по величезній відкритому просторі. І там наша артилерія, вона, ну, скажімо так, контролює цю всю ситуацію. Ударні дрони там дуже широко використовуються, тому ворогу там наступати дуже важко. Ну, звісно, це тримати оборону там не просто, тому що ворог кидає величезні сили в атаку. В першу чергу зараз вони використовують піхоту, ну, тобто не техніку, бо техніки вони там втратили вже більше 200 одиниць. І саме ці атаки зараз стримують наші оборонці. І стримують, ну, виглядає так, що успішно. Також мали повідомлення від генерала Сирського, що на Куп'янському напрямку для штурмів українських позицій використовують підрозділи, які були сформовані із колишніх ув'язнених «Шторм», «Штормзет», «Штормві». Фіксується також присутність колишніх так званих «Вагнерів», які також долучаються до штурмів. Наскільки це ускладнює ситуацію у цьому регіоні, присутність от такого контингенту?
Ну, тут треба розуміти, що таке Куп'янсько-Ліманський напрямок. Це величезний ліс, Серебрянський ліс. І хто відбиває ці атаки? Там знаходиться доволі серйозна 95-та бригада. Це мотивована, гарна озброєна, гарна навчена бригада. На жаль, там у ворога теж є невеличкі. Прогрес, ну це прогрес там масштабу 100-200 метрів, тобто мова не йде там про просування на кілометри. Ворог там робить спроби постійно атакувати, але наші збройні сили, вони дуже гарно тримаються в цій лісосмузі. Ну це не лісосмуга, це ліс, Серебрянський ліс. І в цьому лісі вони зараз відбивають всі атаки ворога пройти. На жаль, знов-таки головна проблема – це величезна кількість у цих підрозділів штурму В, штурм З, тобто вони величезна кількість людей цими хвилями нескінченними закидують наших оборонців. Але оборона наша тримається, і ну, поки що більш-менш помітного прогресу в цих атаках у ворога немає. Ну і також хочу запитати вас про лівобережжя Херсонщини. Збройні сили України там, як повідомляється, утримують позиції. Звідти постійно надходять новини. Ну, принаймні, по новинах здається, що там все масштабніші і масштабніші бої. Як можна охарактеризувати ситуацію там? Ну, по-перше, треба розуміти, що таке лівобережжя Херсонщини і навіщо це все потрібно. Навіщо таку ризиковану операцію робити? Ну, перша така тактична ціль – це відбити ворога з Олешки з Нової Кіховки. Олешки найбільш важливі, чому так? Тому що з них ворог веде постійні артилерійські обстріли Херсону. Ну, тобто Олешки знаходиться відразу за річкою від Херсона. Другий момент – цей плацдарм, він там зроблений, виглядає так, що він зроблений як плацдарм наступу. Тому що він для наших військ ну, доволі небезпечний, бо позаду річка, попереду ворог. Ну, відносно важка логістика. Там не просто одна річка, там річка Дніпро, за нею річка Конка і за нею річка Кринка. Ну, тобто три річки треба перейти, щоб добратися до селища Кринки, в яких найбільше зараз закріпилися наші війська. І все виглядає так, що цей плацдарм, він постійно нарощується. Ну, тобто туди постійно підкидують нові підрозділи. Ну, я так розумію, що завозять техніку. Ну, якийсь ознак цього немає, бо але по-іншому там тримати оборону було просто нереально. І цей плацдарм, він постійно розширюється. Розширюється як в бік Нової Кіховки, так і в бік Олешки. І таке перше завдання – це відрізати Олешки від лінії постачань. Ну, в якійсь мірі виглядає вже успішним. Тому що є повідомлення, що з Олешків окупаційна адміністрація переїхала за Радянськ, вкопаний. Ну, тобто вони готуються відступати. Ну, вже навіть було у них там в пресі таке попереднє повідомлення, яке вони потім сказали, що воно там помилкове, що значить, що відійшли на більш укріплені позиції на лівому березі. Ну, це питання часу, коли це станеться. Чому так? Тому що ворог, вони основний фокус своєї оборони робили в районі Токмака, Мелітополя, Роботина. А там тримали ну не надто гарні підрозділи. Це в основному були буряти, і тільки в останній момент вони туди перекинули 810-ту бригаду морської піхоти. Але ця бригада, це Севастопольська бригада, вона дуже сильно потрьопана. Не можна сказати, що вона є якоюсь великою загрозою, що вона там буде дуже потужну оборону чинити. Зараз що там відбувається? Зараз ну по всьому Пижню цей величезний шторм. І він в якійсь мірі дав якусь оперативну паузу. Чому так? Тому що ані наша сторона, ані ворожа сторона зараз не може ефективно використовувати дрони, тому що сильний вітер, сніг стоїть на заваді цього. Ну, тобто проблема з розвідкою. Друга проблема – це використовувати важку техніку, артилерію. По такій погоді її дуже важко пересуватися. От я саме докладніше про вплив шторму хотів у вас запитати. Як він відзначився на ситуацію, в тому числі в Чорному морі? От були повідомлення, що попри нього Росія вивела в море три ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр».
Також були повідомлені, що буцімто патрульний катер «Раптор» розколовся навпіл і затонув, хоча тут уже є наче як спростування, що це йшлося про події, які сталися раніше, а не на цих днях. Що можна сказати про ситуацію нині в Чорному морі? Ну і як взагалі впливає на неї зимовий період, який, в принципі, є штормовим для цього регіону? Ну, в цілому, взимку, навіть без огляду на цю поточну ситуацію з штурмом, Чорне море, воно дуже важке з точки зору використання техніки взимку. Ну, мається на увазі кораблів і всього іншого, тому що там типова ситуація – це шторм. Ну, навіть якщо взяти попередню зиму, то ворог відносно мало робив обстрілів саме калібрами, саме з Чорного моря. Тобто вони зазвичай чекають нормальної погоди. Я от навскидку не зможу сказати там технічних характеристик, чи можна калібрам під час шторму стріляти, здається, що ні. Ну, тобто у всієї зброї, там, у артилерії, у там реактивної артилерії, у ракет, у них є обмеження, коли можна робити запуск, ну, при якій швидкості вітру, тому що у всіх ракет є така штука, ну, вони запускаються, в них зазвичай є пусковий, маршовий двигун. Пускова задача – це його викинути з контейнера, а маршовий потім вже вимикається на активній траєкторії, і він вже працює. Тобто, якщо відразу в контейнері запустить маршовий двигун, то контейнер просто згорить, ну, від потужності цього двигуна. А оцей стартовий двигун, він не надто потужний, його може просто здути, ну, ракета може при сильному вітрі просто впасть у море там, або поруч з пусковою установкою. Тому більш ніж впевнений, що для запуску калібрів будуть проблеми при такому штормовому вітрі. Якщо подивитися на техніку наземну, то це в Києві у нас температура там -3, -4. А на півдні України, ну, тому самому Херсонському, Запорізькому напрямку, там температура плюсова. І весь цей сніг, він стає дощем, і це стає така величезна каша. І по цій каші пересуватися техніки дуже-дуже важко. Цікаві подробиці розповів нещодавно речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він підтвердив знищення 5 бортів російської авіації над Брянською областю у травні 23-го року. Це було зроблено із ЗРК «Петріот». Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Новинарня». Навіть назвав це жартома «Брянська різня». А от що цікаво, тоді дійсно 5 одразу бортів було знищено. Винищувач Су-34, Су-35, 2 гелікоптери Мі-8, ще один Мі-8 МТПР і ще один Мі-8. А це може бути така тільки одноразова акція? Тоді росіяни, власне, ще не зустрілися із Петріотами один на один? Чи все ж таки можливо повторити ось таке знищення російської авіації? З технічної точки зору, ми це можемо повторити цю ситуацію без проблем. Тут треба розуміти, що там сталося в цій Брянській області. От в Петріота у нього є спеціальний режим, ну, умовно, засідки. Тобто, коли в нього радар не працює, а він працює в пасивному режимі. Тобто, він збирає випромінювання з літаків, з ракет, з, ну, всього, що там переміщається в повітрі, і наносить удар. Оця формація з двох, з бомбардувальника, з винищувача, з двох вертольотів, які ставлять РЕБ, вона типова дуже для Росії. Вони, ну, постійно її використовують. Але треба розуміти, що для Петріота дальність приблизно 140 кілометрів. Ці 140 кілометрів, ну, це дуже близько, скажімо так, з точки зору використання, там, скажімо, іскандерів, інших балістичних ракет, які є на зброєнні у росіян. Тобто сам Петріот може стати мішенью. І ця успішна операція, вона була завдяки ефекту неочікуваності. Тобто цей Петріот, він знаходився десь в Чернігівській або в Сумській області. Ну, швидше за все, в Сумській області він знаходився поблизу кордону. І такі операції, да, можливі, але треба розуміти, що вони також несуть небезпеку для петріотів. Крім того,
Зараз всі у нас ці системи, вони в величезному дефіциті, і вони всі стоять на охороні великих міст. Ну, очевидь, Києва, можливо, інших міст України. І для того, щоб зробити повторну таку операцію, треба десь цей Петріот зняти з бойового чергування, з захисту великого міста, і перекинути або на кордон, ну, там, скажімо, Сумську область, або близько до лінії зіткнення. Біля лінії зіткнення тут ще треба розуміти, що... Що Донбас, що південь України, це величезний степ. І там ховати техніку дуже-дуже важко. Петріот – це така величезна система, тобто мова йде про декілька таких великих вантажівок, які треба приховати для того, щоб ворог їх не помітив. Тому, так, такі операції можливі, але вони будуть ну, дуже непрості, скажімо так, якщо вони будуть. Цікаві ще дані подають Осінт аналітики, які проаналізували фотографії зі супутника, по-перше, Севастопольської бухти, по-друге, Керченського мосту. І от ми пам'ятаємо, що там були такі бонові загородження, які були поставлені, аби перекрити доступ туди наших надводних безпілотників. Так от, що цікаво, що їх було знесено штормом. Як ви вважаєте, чи це дає нам можливість атакувати в даному випадку більше безпілотниками в таких штормових умовах, чи все ж таки поки що вони, наші ось ці апарати, не погано працюють у штормових умовах? Ну, тут декілька питань. Да. Перше, це під час шторму от у всіх цих дронів у них є супутниковий зв'язок. Чи буде цей супутниковий зв'язок працювати під час шторму? Ну, тобто, шторм, що це означає? Що це є хмари на небі, те, що є хвилі, ну, тобто, цей дрон буде кидати з боку в бок, а йому ж треба якось цю систему супутникову, цю антенну навести на супутники, тримати цей зв'язок. Тобто, не факт, що зв'язок буде нормально працювати. Друга проблема – це для того, щоб йому, його ж будуть запускати десь з великою ймовірністю або з якогось катера, або з узбережжя під контролем України, яке знаходиться. Тобто це буде відносно велика відстань. Під час шторму пройти цьому дрону відстань від точки пуску до цілі, ну це мова йде про декілька сотень кілометрів, він витратить в рази більше палива. Чи вистачить у нього дальності, чи ну це теж велике питання. Тому більш ніж впевнений, що під час шторму мало ймовірні атаки, але таку ймовірність я не виключаю. Доволі резонансну заяву зробив нещодавно командувач Об'єднаних сил Збройних сил України пан Наєв. Він сказав, що якщо Росія продовжить збільшувати виробництво зброї та вдосконалювати технології за допомогою своїх союзників, війна може знову вийти за межі Сходу та Півдня України. Збройні сили України до цього готуються, будують оборону, мінують та тренують сили. Власне, ми вже давно живемо в такій от впевненості, що нас наступ з півночі провалився і все. А виходить, що повторний наступ можливий, і там, наприклад, на Харків та Суми також. Ну, Суми і Харків однозначно можливі. Я ну завжди на всіх ефірах казав, що, на жаль, захистити Сумщину, захистити Харківщину дуже-дуже важко. Всі бажаючі можуть відкрити мапу і подивитися. От в одній тільки Сумщини довжина кордону, ну я так не пам'ятаю, ну там приблизно кілометрів 900. Тільки в Сумщині. Ну, там така дуже довга ломана лінія. І вся оборона там буде сводитись до того, що десь приблизно кілометрів за там 50 плюс від кордону будуть будувати якісь укріплення, або вони вже побудовані, сподіваюсь. Там будуть тримати оборону. Тобто іншого шляху там немає. Ну, тобто це відступати від кордону і тримати оборону далі в випадку атаки ворога. Це вже було, ми пам'ятаємо, квітень-березень. Моє рідне місто Суми, воно було в оточенні, не тільки Суми були в оточенні. І вони в оточенні протримались 2 місяці. І навіть не просто трималися, а наносили дуже потужні удари по логістиці ворога. Тому іншого шляху немає. Якщо казати про Чернігівську область та
Рівненщину, то там трішечки інша ситуація. Там ліси. Ну, тобто Сумщина, географія Сумщини, хоч це і полісся, вона відрізняється доволі суттєво від Чернігівської області. Чернігівська область – це річки, болота, ліси. І там зупинити ворога буде набагато легше, тому що там відносно мало дорог, на яких ворог може пересуватися. І всі ці дороги, вони заміновані, вони всі підготовлені для того, щоб зустрічати ворога. Ну, зустрічати – це мається на увазі підривати мости і чинити там оборону. Тому так, небезпека є як і в Харківській області, так і в Сумській області. Але інше питання. Чи є у ворога достатньо ресурсів для цього? Ресурси, в першу чергу, мова йде про людські ресурси, підготовлені. Ну, тобто просто піхотою наступати там нереально. Треба наступати, ну, скажімо так, це повинні бути спеціальні ударні формування, наступальні формування, це повинна бути і механізовані бригади, це авіація повинна бути, і інші підрозділи. Я, ну, наразі не бачу у ворога потенціалу для того, щоб сформувати таке ударне укріплення. Мова йде, ну, їм треба десь на території Брянської області або Білорусі побудувати, ну, так, приблизно корпуси, там, 150 десь тисяч людського, щоб робити якийсь більш-менш успішний наступ на Сумщину чи на Чернігівську область. Наразі навіть ознак цього немає. Має воно новини стосовно подальшої мобілізації. Ось секретар РНБО Олексій Данілов заявив The Guardian, до речі, що український уряд планує змінити порядок мобілізації в країні. При цьому будуть намагатися зберегти боєздатність після майже 2 років війни з Росією, що мобілізація буде більш гнучкою. Як ви розумієте, що повинно змінитися, власне? Ну, зараз основна проблема при мобілізації – це те, що неефективно використовують людські ресурси, які поступають в армію. Ну, є купа дефіцитних спеціальностей. Це артилерісти, це оператори дронів, це связісти, це програмісти, в кінці кінців, IT-спеціалісти і так далі. У нас як воно працювало? Ну, тобто, раніше як це було доволі часто? Тобто, приходить людина, зараз у там центра комплектування є замовлення, ну, я не знаю, там, скажімо, на піхоту, чи там на якихось ремонтників, чи там ще на когось, і вони всіх подряд, у кого немає військової спеціальності, вони всіх загрібали, ну, конкретно вони йшли не по без огляду на їх цивільну спеціальність. Зараз підходи будуть змінюватись. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, айтішник, да, тобто він з великою ймовірністю дуже легко зможе засвоїти таку спеціальність, як, ну, скажімо, аеророзвідка. Ну, тобто, це робота на комп'ютері, це робота з технікою і так далі. У нас навіть, здається, навіть такої військово-облікової спеціальності немає зараз, як оператор дронів. Якщо людина, скажімо, працювала десь, ну, скажімо, на СТО, і вона вміє ремонтувати техніку, ця спеціальність також в армії, вона наддефіцитна. Ну, тобто людина, яка може відремонтувати, ну, скажімо, вантажівку. Люди зі спеціальністю, з категоріями відкритими, там, С, Д, Е і так далі. Ну, тобто, далекобійники і так далі. Це теж величезний дефіцит. У нас під час військового стану там категорія Б становиться категорією С, категорія С становиться категорією Д автоматом. Але якщо людина має досвід на керування вантажівкою, він теж в армії наддефіцитний такий спеціаліст. Тому будуть робити фокус саме на оцих цивільних спеціальностях, які можна ефективно використовувати в армії. І це в першу чергу треба змінювати. Пане Павле, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Павло Нарожний був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.